Їх називають архітекторами світла. Далі розкажемо, як світлові інсталяції надають об'єктам нових форм і змістів. Факти познайомилися із Миколою Каблукою. Він архітектор світла. Його роботи ви бачите у Києві, Дніпрі та Маріуполі. Знають українці і за кордоном. Костянтин Мельников продовжить. Освітлення на новій головній площі у Маріуполі. Сучасна підсвітка вулиць у Дніпрі та культових архітектурних пам'яток столиці. Усе це робота українця Миколи Каблуки. Чоловік вже понад 20 років займається, як сам каже, архітектурою світла. Правильно підсвітивши об'єкт, він надає йому нової форми та змісту. До прикладу, у Дніпрі занедбані труби уже непрацюючих заводів за допомогою світла нині у темну пору перетворюються на лазерні квіти. Інсталяція має стати новою візитівкою міста. До того ж, має благодійну мету – допомогти важкохворим дітям. Кожен охочий, зробивши внесок до благодійного фонду, зможе запустити світлове шоу зі свого смартфона. Делая что-то зрелищное над городом, светлое, ты делаешь еще, даешь кому-то шанс остаться живым, выздороветь. А це вже інсталяція в одному з житлових будинків у центрі столиці. Світловий куб унікальний. Візерунки всередині залежать від трафіка на дорогах столиці, від інтенсивності прильотів, відльотів літаків у Борисполі та навіть від кількості телефонних дзвінків, які щодня здійснюють кияни. Спеціально розроблена програма збирає ці дані з відкритих джерел та перетворює у рухоме зображення. Технічно це два плоских екрана, але з допомогою спеціального софта, який ми створили, згенерували, є ілюзія об'єму. Програма створює цю форму кожну хвилину. Новую, і це все Київ своєю життю на це впливає. У час пандемії світловими інсталяціями закликають українців допомагати медикам. 15 знакових фасадів у різних містах України замайоріли біло-червоними кольорами. А у центрі столичного куба з'явилося велике серце, що складалось з тисяч малих. Ціль акції була зібрати гроші в фонд Help Doctors, який дуже оперативно в течение одних суток виплачував медику, який заразився ковідом. І вони допомогли багатьом сотням медиків, хто заболів. І зібрали велику суму, тобто фонд всього зібрав в районі 15 мільйонів гривень. Підсвітка столичного собору Святого Миколая, на фоні якого ми записуємо інтерв'ю з Миколою, теж його рук справа. І в цьому випадку світло не лише підкреслює архітектурну красу, а має привернути увагу чиновників та меценатів до потреби реконструкції будівлі. Фасад в дуже поганому стані, на ньому не можна розкладати світильники взагалі. На черзі черговий проєкт. Разом з активістами архітектори світла планують підсвітити низку занедбаних, але вкрай важливих для історії українських замків. Крім того, є проекти й за кордоном. Зокрема, одна з інсталяцій, встановлених у Силіконовій долині між Стенфордським університетом та штаб-квартирою Facebook, розповідатиме людям про кліматичні зміни і змушуватиме замислитись над тим, що потрібно берегти природу. Світ. Можна змірити його силу, але невозможно змірити його красоту і впливання. Костянтин Мельников, Христина Венгеля, Оскайте, Володимир Коваленко, Факти ICTV.